Від СБУ через кіберполіцію до Дубенського відділу поліції надійшла інформація, що дівчина із Дубна грає у суїцидальну гру «Синій кит» та вже виконала кілька із 50 завдань, що штовхають до самогубства. Окрім того, до фатальної гри долучилася і подруга дівчини. Жертва гри розповіла на камеру, як усе розпочалося. Побачила статтю в інтернеті, що є такі люди, які допомагають вирішити проблеми спочатку. Тобі дають 50 днів, і ти задумуєшся над кожним днем, тобі кожне завдання дають. І ну, ти спочатку шукаєш собі проблему, а потім вже в навколишньому світі. Я пройшла 3 завдання. Перше – це було вилучити номер свій, а потім на руці вицарапати знану назву і скинути в контакт. Колишня учасниця смертельної гри розповіла, що важелем впливу на учасників, які дійшли до певного етапу, є погрози. У великих містах адміністратори, так звані куратори, можуть особисто зустрітися з дитиною, що створює ще більшу загрозу для неї. Тобі дають завдання, от мені дали завдання 12 годин і поставили отак, от, що о 15 годині завдання повинно бути виконаним і все. І якщо ні, тобі скидають ссылку, ти заходиш на неї і дізнаєшся твій IP-адрес. І починають шантажувати. Якщо, ну, от для мене шантажування, це б було, ну, я б ще сумнівалася. А от є діти менші за мене, і вони б, ну, піклуючись про своїх батьків, там погрози йдуть, що батьків там треба, я буду вбивати і так далі. І діти самі підштовхують на себе, що якщо ти не зробиш цього, то постраждають інші, а ти цього ж не хочеш. Дівчина усвідомлювала, до чого йшла. Зараз вона шкодує про скоєне. З кожної проблеми є вихід. Я це зрозуміла, коли почула рідний голос, коли батькам більше спілкуватися зі своїми дітьми і питати про проблеми, так як діти дуже замкнуті в собі. І я зрозуміла це, коли почула голос мами, сестри старшої. І тільки тоді я зрозуміла, що не потрібно цього, що є люди, яким ти потрібен. Боротися із поширенням смертельних груп проблемно, адже замість однієї заблокованої спільноти тут же з'являється інша, часто з іншою назвою. Наприклад, «Тихий дом», «Стон людей», «Ф-57», «Ф-58», «Море китов». Окрім того, кількість учасників зростає дуже швидко, адже однією з умов участі дитини є запрошення найчастіше 50 друзів. Важко вирахувати і джерело загрози – кураторів. Велика їх кількість знаходиться у Росії. Проте кіберполіція робить усе можливе задля порятунку життя дітей та підлітків. То просимо, що дуже батьків, акцентуйте увагу, чим ваші діти в соціальних мережах займаються, яку вони музику слухають, на які вони сайти відвідують. І відповідно по цих групах це також звернути увагу на дітей, якщо надписи відповідні, подряпини на руках, а також на те, що встають у котрій годині, тому що відповідно за цими зверненнями в 4:20 дитина мала вставати, слухати відповідно ту музику, якій скидали, або дивитися страшні фільми, або також на дахи будинків підніматися і таке подібне. За ініціативи Дубенського відділу поліції терміново скликали вчителів, психологів та керівників шкіл Дубенщини та пояснили суть смертельних ігор. Насправді цих завдань в середньому, так як пишеться, що їх там до 50. Кожен день по одному завданню, тобто вони розтягуються на 50 днів. Але їх може бути і менше. Це не факт, що це не закон, що це воно має бути так і це продовжується 50 днів. Воно може як раніше початися і раніше закінчитись, так само і розтягнутися надовше. Поріз долоні в руки, не глибоко, тільки 3 пореза. Наступне – нарисувати кита на листочці, потім подальшому відповідно відобразити це на руці. Якщо ти готов стати китом, пишеш на ноге лезвієм «да». Якщо ні, то робиш зі своєю рукою все, що хочеш. Тебе говорять дату смерті, і ти должен смиритися з цим. В 4:20 піти на рельси, ні з ким не общатися, дати клятву, що ти кіт. І це вже останні пункти, ну і останні, що 50-й, спригнути або повіситися. Підсумком зустрічі стало рішення про необхідні дії задля запобігання участі у смертельних іграх. Насамперед потрібно провести бесіди із батьками. Я думаю, що і по класно, і загальношкільні збори, тому що ми знаємо, що всі батьки не прийдуть навіть на загальношкільні збори. І якщо ті батьки, які не прийшли,
Є у школах психологи, є у школах соціальні педагоги, класні керівники, педагоги-організатори, директор, заступник, тобто багато людей, які можуть зустрітися із тими батьками, які не прийшли на батьківські збори індивідуально і довести цю ситуацію до відома. Слід зазначити, що подібні групи смерті почали охоплювати дітей молодшого віку, маніпулюючи казковими героями. Тому батькам слід бути уважнішими до своїх дітей, які знаходяться у психологічно хиткому віці.